Валерії 22. Вона пробувала свої сили у різних видах спорту, але зупинилася саме на волейболі. Сьогодні ця гра – важлива частина її життя. Найбільше, розповідає дівчина, цінує у волейболі. Командний дух, тому що не в кожному виді спорту таке є. Сила, скорость м'яча і движення. Змалечку захоплюється волейболом і 23-річна Катерина. Каже, це для неї не просто захоплення чи хобі. Волейбол – її життя. Любов до цього спорту дівчині прищепив тренер їхньої волейбольної команди. Маленьких діток треную в Підгородньому, в школі. Подобається мені дуже волейбол, тому розподіляю на дві роботи – на тренування свої і тренером. Завжди хочеться приходити на тренування, завжди хочеться продовжувати і продовжувати, хоча обмаль часу. Віктор Діденко – тренер волейбольної команди Підгородного. Він займається наставництвом вже понад 20 років і не уявляє свого життя без сітки і м'яча. Розповідає, карантин трохи сплутав їхні плани, але поступово волейболістки відновлюють тренування і починають готуватися до змагань. Ми опустили фізичну підготовку у зв'язку з карантином, у нас трішки поламана підготовка. Ми більше працюємо над тактикою, технікою, а також роботою з м'ячами. На Дніпропетровщині порівняно з чоловічим жіночий волейбол не дуже розвинений. Натомість багато талановитих волейболісток, кажуть у Підгородному. Тому й вирішили у 2018 році створити у місті жіночу команду. Поки дівчата виступають як аматори. Проте в них є всі шанси вже незабаром потрапити у першу лігу. Ми створили такий клуб, який може бути для нашого міста брендом, який може прославляти наше місто. За той рік наша команда жіноча, ми стали чемпіонами області, виграли Кубок області і поїхали вперше там в історії, ну, не тільки ми, а взагалі, там місто Підгородня не приймало участь, на всеукраїнські змагання. І ми стали четвертими. Волейболістки «Іскри» тренуються на базі аграрно-економічного університету та навчальних закладів Підгородного. Зараз команда готується до фіналу чемпіонату області серед жінок. Він відбудеться у серпні. Ангеліна Овсієнко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».